Спалах кору на Львівщині серйозно налякав усіх. В частині шкіл продовжили канікули, в інші школи і дитсадки не пускають нещеплених проти кору дітей. У львівських поліклініках бум бажаючих вакцинувати своїх дітей. Чи правильно вакцинувати дітей у таких умовах і чим кір загрожує дорослим? Чи може уся ця ситуація підігрівається виробниками вакцин? Поговоримо про це у прямому ефірі з відомою лікаркою-епідеміологом, головною спеціалісткою Львівської облдержадміністрації з цього питання Наталією Тімко. Доброго вечора, пані Наталю. Для початку я пропоную подивитися коротенький сюжет, який підготувала наша журналістка Вікторія Васькевич. Учнів на вході до школи оглядатимуть, а кабінети щеплень працюватимуть у суботу. Усе через спалах кору на Львівщині. З початку року медики зафіксували більше 70 випадків кору. З них півсотні у дітей. Йшлося навіть про те, аби продовжити шкільні канікули. Втім, в мерії вирішили, карантину не буде. Комісія вирішила продовжити навчальний процес, активно працювати і просити засоби масової інформації, інформувати населення, що єдиним засобом уникнути захворювання є вакцинація. Кір передається повітряно-крапельним шляхом. Перші симптоми нагадують грип чи ГРВІ. Висипка з'являється вже через 5-7 днів. Найнебезпечніший кір своїми наслідками може перерости у пневмонію чи ураження нервової системи. У поліклініках з початком року батьки масово почали вакцинувати дітей. Почастішали випадки щеплення школярів, які пропустили планові вакцинації. Ми відчуваємо, що люди стали краще звертатися тепер для проведення щеплень до лікарів. Сьогодні, наприклад, ми зробили 70 щеплень від кору, хоча раніше менше приходило. Ми зробили щеплення від кору, тому що в нас зараз іде епідемія і в нас її не було, тому ми її зробили. У ратуші запровадили низку й інших заходів, що мають зупинити поширення вірусу. Зокрема, в навчальних закладах перевірятимуть, чи є щеплення в учнів, та закликатимуть батьків таки його зробити. Посилять режим і в лікарнях, не пускатимуть відвідувачів без довідки про вакцинацію. А нещеплені батьки не зможуть навіть взяти участі у партнерських пологах. Отже, пані Наталію, чому зараз, от власне зараз, виникла така от паніка з кором? Наскільки я розумію, кір – це дитяча хвороба, завжди було. Що зараз сталося? Не так багато хворих? Ні. Ну, скажімо так, кір – це хвороба, яка відома з давніх часів. І колись нею хворіло, скільки дітей народжувалося, стільки на кір хворіло, помирав кожен другий, кожен третій. І з 1967 року в Україні розпочалася вакцинація проти кору. Спочатку одноразово, потім з'ясували, що не дуже ефективна одна доза, почали вакцинувати, пробувати в різних вікових групах другий раз. І кір – це захворювання, яке активізується кожні 5 років. Тобто раз в 5 років є підвищений рівень захворюваності на кір. Тобто останній раз Львівщина мала… Він спонтанно якось виникає? Ну, це, власне, по-перше, особливості віруса, а по-друге, за 5 років збільшується кількість людей, які не мають імунного захисту проти кору. Тобто вірус активується тоді, коли зустрічає, чим більше людей до нього є незахищені, тим кращують умови для його поширення. Тобто Львівщина – це 12-13 рік, перед тим ми мали 2008 рік, перед тим другий, третій. Тобто так, кожні 5 років є підвищення. І, чесно кажучи, на Львівщині ми очікували ще в 2017 році, що в нас буде спалах кору. Тому що Франківська область сусідня ще в 2016-му в кінці оголосила про те, що до них прийшов кір. Ми ніби сусіди. Але 2017 рік ми протрималися якось так більш-менш стабільно, у нас було близько 100 випадків, з них 50 в грудні місяці. Тобто на Львівщині ситуація загострилася в грудні місяці. Знов чому? Тому що вірус літає. Він передається, якщо людина інфікована, але вона про це може ще не знати. Спочатку там, як ми говорили в кадрі, що може підвищитися температура, хтось покашлює, в когось виникає сльозотеча. Але в цей момент людина активно виділяє вірус. Вона може піти в супермаркет купити їсти, в аптеку піти купити ліки. Коли ви кажете «людина», ви маєте на увазі, це не лише діти, а й дорослі, так? Абсолютно вірно. Це хибна уява, що це є дитяча хвороба. Нею хворіють люди незалежно від віку, які ще не хворіли, оскільки хвороба залишає довічний імунітет, і які не мають двох доз якісно проведеної вакцинації. Скажіть, будь ласка, чому тоді от всі якісь такі загороджувальні заходи спрямовані на школи і дитсадки? Причому чомусь дуже якось по-різному. Наприклад, обласна адміністрація рекомендувала не пускати дітей, продовжити невакцинованих в школи,
продовжити канікули. Натомість Львівська мерія вирішила, що все нормально, все можна ходити, тільки там закликають вакцинуватися. Кірний грип. Тобто, якщо ми звикли при грипі, є перевищення епідпорогу, на 2 тижні школи закрили, перервали зв'язок між дітьми і все зупинилося. Тут так не буде. При кору, ну, кір-вірус є надзвичайно заразний. Якщо є 100 чоловік, які не хворіли і дворазово не вакциновані, зайде людина, яка виділяє вірус, 99 захворіє. Продовжити карантин – це не вихід, тому що при кору інкубаційний період становить 21 день, 3 тижні від моменту попадання віруса до моменту появи перших клінічних ознак. То поясніть, ви ж якраз є спеціалісткою Львівської облдержадміністрації, яка і продовжила. Я є позаштатний фахівець Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації, асистент кафедри інфекційних хворіб. Тобто, особисто я завжди говорю, що не вирішить це питання оголошення карантину. А вас якось залучали до цього рішення? Львівська область карантин не оголосила. Угу. Прийняли рішення, в нас частина шкіл розпочали навчання в цей понеділок, частина розпочне в понеділок. Так, на тиждень. І лише в понеділок, там в тих школах, де вже реєструвалися випадки, ну, вирішили відтермінувати на тиждень, угу, щоб, можливо, хтось вже є в інкубації, угу, який контактував з тою дитиною, щоб не заразили. Далі абсолютно навчання припинятися не буде. В тому абсолютно нема сенсу, тому що всі підуть в супермаркет, я не знаю, діти в кінопалац, розважальні центри. І навіть закрити в хаті дитину є не вихід, тому що якщо хворіє, наприклад, людина, яка сидить, ну, яка має квартиру на першому поверсі, відкрила квартирку провітрити, uh-huh, і хтось мешкає, наприклад, там на 5-му, на 6-му, відкрив квартирку провітрити, і таким чином вірус можна попасти, і люди, які навіть в ліфті не зустрічалися, можуть таким чином захворіти. А чи безпечно є, ну, зараз почали щепити активно дітей, чи це є безпечно, бо вважається ніби в період епідемії, ну, принаймні, в грипу, та, що це, ну, вже нічого не дає. І в грип це хибна думка, тобто наука не стоїть на місці. Якщо в нас вакцинують дорослих, вакцинують дітей, перед вакцинацією їх оглядають лікар. Якщо лікар на даний момент бачить, що є нормальна температура тіла, якщо немає почервоніння ротоглотки, тобто немає жодних ознак гострого захворювання і немає ознак загострення хронічного, дається дозвіл на вакцинацію. Так, можуть бути поодинокі випадки, коли людина попаде в інкубаційний період, тобто вона вже з кимось проконтактувала, і через певний період в неї розвинеться захворювання. Але, знову ж, інкубаційний період довгий. І, можливо, станеться так, що ту, яку провакцинували, він перехворіє в легшій формі, ніж та людина, яку не провакцинували. Тобто ніяких проблем з вакцинацією зараз? Як при грипі, так і при кору, не те, що нема проблем, а це єдиний шлях зупинити спалах, зробити так, щоб населення було двократно імунізоване. Тому що інших способів профілактики ні медицина, ні наука, ні природа ще не придумала, окрім вакцинації. Чи дорослим треба вакцинуватися, які, можливо, мали, проходили цю вакцинацію, можливо, ну, я думаю, це мало хто пам'ятає просто. Ми звикли до того, що ми вакцинуємо дорослих до 30-річного віку. Якщо вони не хворіли або не мають двох доз, то до 30-річного віку їх вакцинують завжди. Але, власне, зараз, в період епідемічного підйому, Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ, Всесвітня організація охорони здоров'я, CDC радять всіх людей, які народилися після 1956 року, однократно вакцинувати. Чому? Тому що ті, хто раніше, до 1956 народився, вони 100% перехворіли. А далі, на жаль, нас не всі дорослі особи мають документальне підтвердження, чи вони мали щеплення. Не завжди пам'ятають, що це було. Тому що, ще раз наголошую, іншого шляху, окрім вакцинації, зупинити спалах. Але я правильно розумію, що для дітей це безкоштовно, а для дорослих це платна послуга? Ви правильно це розумієте. Для дітей це є за кошти державного бюджету, і ми маємо цю вакцину в достатній кількості європейського виробника. А для дорослих або за кошти місцевих бюджетів, або за кошти підприємств, установ, організацій, або знову, особисто або за власні. І скільки це коштує у Львові? Ну, скажімо так, не дуже дешево. В районі 500 гривень коштує одна доза вакцини проти кору. Зрозуміло. Давайте повернемося все ж до дітей і подивимося, от у нас є коротка нарізка відповідей батьків, які от вакцинують своїх дітей чи не хочуть вакцинувати своїх дітей. Прошу. Ми відмовились від всіх щеплень, відмовились, тому що ми не впевнені в якості їх, в тому, що вони зберігались, транспортувалися належним чином. В принципі, ми плануємо робити щеплення, але плануємо робити влітку, після обстеження, скоріше всього, в приватній клініці. В мене двоє дітей, старша дитина, 9 років їй, вона вакцинована тими вакцинами, які роблять в роддомі.
Він народився в мене недоношений, і його вакцинували. Вже потім я знала, що йому не, його не можна було вакцинувати, тому що він був недоношений. Він погано пізно пішов, пізно почав говорити. В меншої дитини, якій 2.5 роки, немає прививки жодної. І коли їй було 5 місяців, а старшій дитині 6 років, вони захворіли двоє кашлюком. І лежачи в лікарні з нею, не легше ніхто не переносив, ні вакциновані, ні не вакциновані, всі однаково були хворі. Їй тоді було 5 місяців, це, напевно, найбільше, що мене стримало, тому що я тоді не розумію, для чого. Я взяла на себе як відповідальність за наслідки того, що я не зробила вакцини своїм дітям. Чому я так зробила? Тому що я бачила дуже багато діток з ускладненнями після прививок. У мене був магазин з дитячими розвиваючими іграшками. І майже кожен день заходили батьки. Ну і вони отак от ділилися, що була нормальна дитинка. Пішли, зробили прививку. І після цього дитинка перестала там говорити, ходити, їсти. От можете якось прокоментувати оці, звичайно, побоювання? Незнання породжує міфи. Так? Люди бояться вакцин. Чому? Вони не завжди всі знають, як працюють вакцини. Якщо ми зараз говоримо, власне, про кір, то вакцина – це є живий вірус. Зокрема, зараз вакцина є потрійна кір-краснуха-паротит, але вірус є ослаблений. Що означає ослаблений? В такому вигляді, як його вводять, він не може викликати захворювання в людини і якимось чином їй нашкодити. Але його є достатньо, щоб імунна система сформувала спеціальні захисні білки, і ті білки залишаються на тривалий час. І, власне, коли потім вакцинована людина зустрічає джерело інфекції, тобто людину хвору на кір, яка виділяє вірус, відразу оці захисні білки ловлять вірус і не дають розвинутися захворюванню. Ми чуємо з того, що говорять, там було два моменти. Хворіють однаково і вакциновані, і невакциновані. Друге, от я особисто бачила, дитина після прививки отримала. В плановому порядку діти в нас активно вакцинуються віком до 1 року. Більшість спадкових захворювань, більшість якихось аутоімунних захворювань, власне, і розпочинаються на 1-му році життя. Але я вірю в доказову медицину, яка доводить, що якщо дитина має якусь там спадкову, наприклад, уламку в своїй системі, то чи вона буде вакцинована, чи вона буде не вакцинована, захворювання проявляться. А на рахунок того, що хворіють однаково вакциновані і невакциновані, звичайно, це є легенда. З вакцинованих, як правило, хворіє близько 5% є людей, які не можуть виробити захисний титр антитіл. З певних причин, хтось через хворобу, і їм просто потрібна буває додаткова вакцинація. Але, знову ж, з тих, хто вакцинований, ніхто не помер від тої хвороби, від якої вакцинуються. І немає важких ускладнень, які, власне, виникають у незахищених, у невакцинованих осіб. А які найгірші наслідки можуть бути взагалі від вакцинації? Від вакцинації? Від кору, так, конкретно. Якісь є побічні наслідки? Це називається несприятлива подія після імунізації, яка може відбуватися після любої вакцинації. Для цього існують протипокази. Тобто перший протипоказ – це період гострого захворювання. Якщо ми бачимо, що температура 38, ми вводити не можемо. Найбільш небезпечним наслідком це є, як на введення любих ліків, це є алергічна реакція, яка виникає 1 на 2.4 мільйона введених доз. Алергічні реакції бувають абсолютно на будь-який медикамент. Інше, якщо є людина, наприклад, яка має алергію на один з компонентів вакцини, то, звичайно, теж не будемо вводити, оскільки... А ви не робите алергопроби перед... Ні, такого нема поняття, як алергопроби на вакцину. Збирається анамнез, тобто мами питають, наприклад, чи нема алергії на курячий білок, а що ви їсте? Мама буває, каже, в алергії є алергія на курячий білок, а чим ви годуєте? Та зранку роблю омлет. Алергічний прояв – це не то, що дитина перестає ходити, чи там глухне, чи сліпне, асоціацій, жодних кореляційних зв'язків між вакцинацією проти кору і порушенням опорно-рухового апарату, нервової системи і решти. Скажіть, будь ласка, ми там готували різні питання, і, зокрема, в інтернеті багато, наприклад, чи можна вакцинуватися лише від кору, без краснухи і паротиту? Теоретично можна, якщо знайдете вакцину. Зокрема, весь світ зараз перейшов на вакцинацію 3-компонентною вакциною – кір, краснуха і підпаротит.
І ну, найбільші європейські виробники – це Франція і Бельгія. Власне, ми зараз маємо бельгійську. Тобто моновакцини фактично на сьогоднішній день випускає тільки один завод в Індії і використовується там, щоб перервати десь спалах в країнах Африки ще десь. Тобто в Європі фактично всі вже перейшли на трьохкомпонентну вакцину. Скажіть, будь ласка, от в випадку виникнення оцих ускладнень, які ви кажете, передбачені, та, які є прямим наслідком вакцинації, хто несе відповідальність в такому випадку, ну, за шкоду здоров'ю? Ну, ви, напевно, прекрасно розумієте, що жоден лікар, да, який призначає вакцинацію, не збирається нашкодити чиєму здоров'ю. Але кожен медикамент, чи це є там знеболюючи, чи це є вакцина, має інструкцію по використанню. В інструкції написано всі можливі побічні дії, висока частота, середня частота, низька частота. Лікарі ознайомлюють батьків, розповідають, як це часто буває. Ну, от особисто я завжди говорю, що буде в місці введення почервоніння, буде припухлість, буде біль 2-3 доби, воно пройде. Окей, ну але рішення за батьками. Рішення за батьками однозначно. Лікарі інформують, пояснюють, відповідають на запитання і підписується інформована згода, що батьки ознайомлені, їм надали всю інформацію, відповіли на всі їх запитання і вони ставлять підпис, що вони готові. Коли людина потрапляє в стаціонар з будь-якого причини, заповнюється точно така інформована згода. Батьки підписують, що вони готові довірити лікарю лікування своєї дитини, скажімо так. І тоді, якщо виникають якісь наслідки, лікар не несе відповідальності? Чи несе якісь відповідальність держава, я не знаю? От... Ну, я не юрист, я можу розказати процедури. Якщо виникає несприятлива подія після імунізації, є в нас група оперативного реагування, яка складається з лікарів різного фаху. Вони виїжджають, вивчають історію хвороби дитини, амбулаторну карточку, місце, де проводили щеплення, всю історію вакцини, пишемо велике-велике донесення, відправляємо його в Київ, це колись називалося Центр імунобіологічних препаратів. Буває, що звідти виїжджає комісія і приймають рішення, чи є причинно-наслідкові зв'язки, чи немає, між вакцинацією і подією, яка сталася. Ще одне таке от питання цікаве було, от чи, ну, зокрема, від противників вакцинації, чи можна отримати від лікаря довідку, що він гарантує на 100%, що після прививки нічого не станеться? Ні, звичайно. Лікар не є Господь Бог, але лікар надає, знову ж, абсолютно всю інформацію, яка передбачена інструкцією виробника, або, ну, розповідає про свій власний досвід вакцинації. Там, наприклад, спитають, от за день вакцинувалося сьогодні 70 чоловік, розповідала Галина Андріївна. Скільком з них стало погано? Нікому там. Вчора ті теж всі живі, здорові. Добре. Скажіть, будь ласка, ви, може, бачили от останні кілька днів тому блог доктора Комаровського, такий відомий лікар дитячий? Та, блог який, не бачила, але дуже поважаю доктора Комаровського. Який написав, ну, ми на Західнет навіть розшифрували, це відеоблог, ми його розшифрували, опублікували. Де він каже, що от кір – це ще квіточки, от дифтерія, він каже, є біологічні закони, буде спалах дифтерії, і там вмирає... Бо, кожен другий. Да, і там кожен другий може померти. От з цими вакцинами в нас що відбувається? Блога не читала, на 100% згодна з доктором Комаровським. По-перше, ми маємо вже третій рік такий серйозний підйом захворюваності на кашлюк, зараз пішов кір. І це є логічно, що далі буде дифтерія. Тому що вакцини є, їх є достатньо. Але охоплення щепленнями за підсумками 2016 року було 19%, за підсумками 17-го трошки більше, там близько 50%, а для того, щоб не було епідемії, має бути вакциновано 95%. Тобто, варто захворіти одній людині, чи хтось приїде, наприклад, зараз, ну, наприклад, Бангладеш зараз має спалах дифтерії, хтось приїде, привезе, і бактерія дифтерії буде мати можливість поширювати і робити свою чорну справу. Хто несе відповідальність за такий низький рівень вакцинації? Це ж обов'язково, ну, ніби треба робити. Це є обов'язково, і я вам скажу більше. Бо це з одного боку обов'язково, з іншого боку добровільно, я можу відмовитися. Є закон України про захист населення від інфекційних хвороб, який передбачає 6 вакцинацій проти 6 захворювань, в тому числі, наприклад, кір, дифтерія, поліоміеліт. Входить число обов'язкових вакцинацій. І дорослі також один раз на 10 років повинні повторно отримувати вакцинацію проти дифтерії і правця для того, щоб той рівень захисних білків підтримувати на належному рівні. Хто за цим має стежити? Самі дорослі? Ну, самі дорослі навряд чи будуть стежити, але є заклади охорони здоров'я, зокрема сімейні лікарі, ну, сільські лікарські амбулаторії в селі, де є перепис населення, де є відмітки, хто коли останній раз вакцинований.
І от знову ж показували вас герой Галина Андріївна Белова, от Сихівська поліклініка, вони шлють запрошення, що от шановний такий-то просить. Ну, але якщо я ігнорую і... Тоді ви берете на себе відповідальність, якщо... Ну так, але мене не, ну, ні, жодним чином не карають. Ну, в нашій державі, наприклад, так. Ну, знову ж, коли приїжджають люди певним чином з Сполучених Штатів... Чи ці люди, які відмовляються... Останнє питання, бо у нас вже зовсім мало часу. Чи ці люди, які відмовляються від вакцинації своїх дітей, чи наражають вони таким чином інших на небезпеку захворювання, чи вони тільки несуть відповідальність за своє життя і інше? Ну, якщо говорити про кір, звичайно, що наражають. Оскільки з 30 чоловік в класі, наприклад, одна дитина може мати імунодефіцит, і вона за станом здоров'я не може бути. Тобто вона може бути щеплена, але ну, не виробиться не виробилося це, і вона і, може... І якщо весь клас чи вся школа вакцинована, чи тій одній дитині нічого не загрожує. А коли будуть люди сприйнятливі до віруса, то, на жаль, вони можуть заразити інших осіб. Зрозуміло. Дякую. Ну, на жаль, наш час вичерпався. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії була Наталія Тімко, головний спеціаліст з епідеміології Львівської обласної держадміністрації і відомий лікар-епідеміолог. Дякую вам, пані Наталю. Мене звати Олег Онисько. Побачимось через тиждень. Дякую. Дякую.